Згідно до правил дорожнього руху, із 1 жовтня в Україні водії зобов'язані включати ближнє світлофар під час руху поза населеними пунктами. Відповідний обов'язок водія передбачено пунктом 9.8 правил дорожнього руху, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 10 жовтня 2001 року. Це необхідно задля безпеки на дорозі, оскільки через погодні умови інколи машину просто не видно на шляху. Включити ближнє світлофар – це ти попереджаєш водіїв, які рухаються тобі назустріч, так як вже осіння пора, бувають різні погодні умови, тобто туман, сніг, і якщо є повороти, є відбійники. На відбійниках є світлоповертаючі диски, які водії зустрічного напрямку руху можуть побачити, що їм наближається інший транспортний засіб. Якщо водії забувають включити фари або ж з якихось інших причин не дотрималися цього правила, на них чекає адміністративна відповідальність. Поліцейський може на місці кваліфікувати дане правопорушення. За статтею 125 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачена відповідальність як попередження. Згідно частини 2 статті 122, це вже буде штрафом. Вже передбачено відповідальність у вигляді штрафу у розмірі 425 гривень. До водіїв інформацію про те, що з 1 жовтня потрібно увімкнути денні ходові вогні поза населеними пунктами, доносили неодноразово. Проте і сьогодні ще були ті, хто з певних причин цього не зробив. Робимо вам усне зауваження. Нагадуємо не забувати користуватися поза населеним пунктом з 1 жовтня по 1 травня ближнім світлом фар, або якщо є денні ходові вогні, вмикайте, щоб вони горіли. То є ваша безпека, керуйте відповідально. Задоволені тим, що не забуваєте запаски безпеки, це теж є дуже важливий елемент, але не менш важливий ближній світлофар, тому добре, що я, вас бачать зустрічні. Тримайте ваші документи, обмежуємося усним зауваженням. Дякую. За повторне порушення водій також відповідатиме згідно закону. Якщо повторно протягом року водій забув, чи не увімкнув, чи якісь інші суб'єктивні-об'єктивні причини були, то так же само притягається вже на залежно від того, як інспектор кваліфікував порушення водія, це буде або 125, або друга частина статті 122 КУпАП. Тож слідкуйте за безпекою на дорозі, не порушуйте правил дорожнього руху і бережіть себе.